Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 7 лютого 2024 року, Сенат Сполучених Штатів Америки, як і передбачалось, провалив процедурне голосування за законопроект, який містив заходи для посилення безпеки кордону США із Мексикою та допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. Після цього Сенат проголосував законопроект, що передбачав положення з міжнародної допомоги, включаючи допомогу Україні, Ізраїлю, гуманітарну допомогу для українців та палестинців, але вже не включав імміграційну реформу. Тобто ми говорили вчора, що Шумер має намір, так, якщо буде провалена двопартійна імміграційна угода, винести на голосування вже оцей великий пакет допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки. В середу такий законопроект набрав 58 голосів із 60 необхідних, щоб розглянути його за скороченою процедурою. Ну, 58 – це більше, так, ніж, наскільки я пам'ятаю, і бачив 49 голосів щодо імміграційного законопроекту. В середу, після голосування, голова більшості в Сенаті Чак Шумер оголосив: «Ми розходимось до завтра і дамо нашим колегам, республіканцям, в собі розібратися. Ми зберемось в полдень завтра і, сподіваюся, республіканці матимуть необхідний час. Проведемо це голосування завтра, ну, це сьогоднішній день, 8 лютого 2024 рік». Тобто американський сенат сьогодні вдруге має розглянути законопроект, який передбачає допомогу для України та, власне, для Ізраїлю. Але одразу ж говориться про те, що навіть якщо Сенат затвердить цей законопроєкт, його можуть відхилити в Палаті представників, каже виданню Axios конгресмен-республіканець Келлі Армстронг. Вони планують надіслати пакет на мільярди доларів без джерел коштів, щоб захистити український кордон, але не захищати наш південний кордон. Удачі, саркастично зауважив виданню Армстронг. Ось така загалом у нас історія складається навколо питання ухвалення так імміграційного законодавства та допомоги для України, Ізраїлю та іншим союзникам Сполучених Штатів Америки. Попередньо о 19:00 сьогодні, 8 лютого, має відбутися повторне голосування за цей великий пакет. Це 12-та година дня за часом Вашингтону, тому ми будемо, власне, спостерігати за тим, як це голосування відбудеться. І якщо там будуть якісь позитивні результати, про це ми неодмінно вас повідомимо і вже проговоримо, які ж, в принципі, є варіанти того, що Палата представників погодить цей великий пакет допомоги, тому що ми бачимо поки що, що республіканці палати, вони не налаштовані, так, власне, на утвердження таких пакетів, враховуючи їхній провальний робочий день, який був протягом 6 лютого 2024 року. Тому спостерігаємо далі за ситуацією, яка відбувається навколо цього законопроекту, і, власне, будемо вас повідомляти про нові дані. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!